вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні вже п'ятниця, 25 листопада. І спочатку коротко основні теми випуску. Пам'ятка учасника АТО у Миколаєві презентували інформаційний путівник для військовослужбовців. Деякі маршрути громадського транспорту на проспекті Центральному змінені. Такі рішення сьогодні оголосили на засіданні Миколаївської міської ради. Як вберегтися від шахраїв у мережі інтернет, а саме через соціальні мережі? Про це говорили на черговому зібранні Південної бізнес-школи. І розпочинаємо наш випуск про події на сході країни. Ворог продовжує провокувати українські війська обстрілами з різних типів зброї. Нагадують про себе і ворожі снайпери. З артилерії російсько-окупаційні війська обстріляли Новогригорівку. Міномети різних калібрів використали на Маріупольському напрямку в районах Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Широкиного, Гнутого, Славного та Водяного. Озброєння БМП поблизу Старогнатівки. На Луганському напрямку під вогонь мінометів та гранатометів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Кримського і Новоолександрівки. Новоолександрівка, станиця Луганська та Кримське були обстріляні стрілецької зброї. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем бойовики вели вогонь по Авдіївці. По наших позиціях в районі Опитного стріляв снайпер. Загалом відбулося 28 обстрілів. І майже 5 тисяч гектарів землі зарезервовано на Миколаївщині для передачі власності учасникам АТО. Землевпорядна служба та органи місцевого самоврядування оновили перелік земель, що можуть бути надані військовослужбовцям. Найбільшу кількість земель землепорядники зарезервували у Миколаївському, Новодеському, Новобузькому, Вознесенському та Березанському районах. А от як вирішують це питання у Чернігові – далі сюжет наших колег з військового телебачення. Учасники бойових дій мають право отримати земельну ділянку площиною 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, дачі або гаража. За період 2014-2015 року було звернень близько 1400 заяв до нашого управління. За 2016 рік близько 700 заяв по виділенню земельних ділянок по місту Чернігову. Чернігівська міська рада планує надати учасникам АТО близько 450 ділянок під забудову в житловому масиві Лісковиця та 128 ділянок під дачне будівництво на околиці міста. Вважаю, що на найближчих сесіях воно вже має бути затверджений, цей детальний план, тому що постійно депутати з різних фракцій питають управління архітектури, коли вже буде затверджено. Я думаю, вони мають вже під тиском громадськості видати цей детальний план на затвердження. Сесія міської ради затвердити цей детальний план і потім вже вийти на видачу даних земельних ділянок. Коли це буде по термінам, це вже питання до управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради. В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, військове телебачення. Тим часом пам'ятку учасника АТО презентували у Миколаєві. Юристи-волонтери розробили інформаційний посібник про права, обов'язки та соціальні гарантії військовослужбовців. Пам'ятка учасника АТО – посібник, розроблений волонтерами-юристами для учасників бойових дій, де надані рекомендації щодо захисту прав та інтересів. На 160 сторінках розміщено відповіді на актуальні питання, з якими щодня мають справу захисники України. Про пам'ятку більш докладно розказала головний спеціаліст сектору Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО в Миколаївській області. Ця книжка розподілена на декілька розділів. Першим розділом – це військовозобов'язані, другий розділ – військовослужбовці, третій розділ – ветерани і корисні контакти. Для сім'ї загиблих тут є вся корисна інформація, як отримати житло, які пільги необхідні, який статус і як його отримати. Волонтери роблять все можливе, аби учасники АТО після виконання своїх обов'язків перед державою отримали від неї достойну відплату відповідно до чинного законодавства. І мають всі ссылки на норми закону. Взагалі-то пам'ятка состоїть із трьох рівнів. Це проблема сама, це алгоритм дій при вирішенні цієї проблеми і ссылка на норми законодавства, які помогают решить эту проблему. То есть это или же военнослужащие в расположении подразделения эти вопросы решают с помощью этого издания. У цій невеличкій брошурі розміщено інформацію про те, як і куди подавати заяви, перелік необхідних документів, наприклад, порядок оформлення виплат та видачі земельних ділянок. Крім того, надано рекомендації щодо порядку дій в певних ситуаціях.
Когда человек приходит на дембель, вроде как он и много ему всего государство дает, да, а где и что как бы по пунктам, да, где что взять, кому обратиться, он не знает. Он приходит чаще всего там в социальные службы. Социальные службы тоже, они не сильно усведомлены в этом, и очень часто он не может доказать свои права, потому что государство как бы дает очень много льгот. Також в рамках презентації пам'ятки відбулось обговорення загального стану про інформованості ветеранів та військовослужбовців, про їх права та доступ до якісної допомоги та правової підтримки. Найближчим часом примірники видання отримають міський та обласний військкомати. Частина вже розійшлась по військових гарнізонах Миколаївщини. Друкованих варіантів на область передбачено приблизно 1500 примірників. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І щороку в Україні у четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. До цієї сумної дати Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва влаштувала для студентів та школярів історичну галерею. Горить свіча, як пам'ять, як сльози. Хлопці та дівчата переглянули документальний фільм, який висвітлює події 1932-33 років. Адже саме цей Голодомор став найбільшою трагедією для українського народу. Наша молодь повинна знати історію своєї країни – не тільки останніх там років, а взагалі, що було в 20 столітті, деякі народилися вже після 20 століття, і не дуже багато про неї знають. Тим більше, що літератури з тематики Голодомору не так багато. Ми, звісно, вивчаємо різні теми, але тема Голодомору стосується конкретно нашої країни, і тому це важливо присутствувати на таких мероприятиях, познавати нову інформацію, черпати її. До уваги гостей представили літературні твори, присвячені Голодомору, архівні документи та фотоматеріали. Більш розгорнуто про події того часу студентам і учням розповів доктор історичних наук Микола Зеркаль, який нині викладає у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Багатомільйонні втрати людей не повинні залишатися поза нашою увагою і пам'яттю. Страшні приклади канібалізму, страшні приклади вимирання цілих населених пунктів, чорні дошки, інші прояви тоталітаризму, коли людей змусили вмерти з голоду. Голодомор забрав життя мільйонів українців та ще більше залишив скалічених душ. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми рухаємось далі. На засіданні Миколаївського міськвиконкому прийняли рішення змінити схеми руху деяких маршрутів задля розвантаження заторів на зупинці Соборній на проспекті Центральному. Що саме зміниться та коли, знає Олександр Гордієнко. В годину пік відрізок проспекту Центрального навпроти готелю «Україна» перетворюється на нерухому галасливу купу маршрутних таксі, легкових авто та інших видів транспорту. Через недостатню пропускну здатність перехрестя пішоходам доводиться маневрувати між автівками, що нерідко призводить до травм та конфліктів з водіями, які в свою чергу вважають машину, що стоїть на пішохідному переході, цілком нормальним явищем. У нас є велике скупчення міського пасажирського транспорту на зупинці Соборній по проспекту Центральному. У зв'язку з цим ми змінюємо схему руху 7 маршрутів по вулиці Соборній з подальшим виїздом на вулицю Московську. Рух транспорту буде здійснюватися після відповідних облаштувань зазначених на ділянці вулиці. Тож як саме це буде відбуватись? Ми їх розділимо, один поток йде через обласну дорожню структуру, Бочкалово буде йти на Московську, другий поток буде йти прямо. Тобто ми зменшимо нагрузку на цей перекресток, зменшимо пробку, яка там постійно вискакується. Наразі проєкт рішення схвалили, але за умови детального доопрацювання. Втілити розвантаження перехрестя планують в 2017 році. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Презентувати свої екологічні проекти та знайти однодумців миколаївські активісти мали змогу на ярмарку екологічних громадських проєктів. Цей захід відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Екологічна ситуація в Миколаївській області досить непроста. Промислові комплекси, багатогалузеве сільське господарство здійснюють значний негативний вплив на довкілля. В рамках 9-го Миколаївського міського екологічного читання «Збережемо для нащадків» відбувся ярмарок екологічних громадських проєктів, учасники якого мають змогу представити власні проєкти, розповісти про свої досягнення та обмінятися досвідом. Каждый может заявить о себе, рассказать, не просто рассказать о своем проекте, а найти партнера в реализации вот этих проектов, узнать что-то новое для себя и, может быть, возникнут какие-то идеи для новых каких-то проектов. Представлені проєкти – батарейка-вутиль зі збору відпрацьованих побутових елементів живлення, джерело Миколаєва з реставрації та популяризації унікальної водонапірної вежі Шухово, молодіжні освітні екопроєкти, проєкт сепарування відходів тощо вже втілені в життя. Проект связан с сортировкой отходов в наших учебных заведениях на первых этапах и в наших долгосрочных планах, то, что мы сможем запустить сортировку отходов, чтобы люди начали сортировать по фракциям бумага отдельно, пластик отдельно, стекло, уже у себя даже дома. Мы реализовали проект для молодежи Николаевской области «Стань экожурналистом», в ходе которого прошло очень много тренингов, воркшопов, и молодежь научилась правилам журналистики, а также основам экологии, благодаря чему они могут писать теперь статьи на экологические темы. В ході обговорення екологічного стану Миколаївщини учасники заходу дійшли висновку, що нагальною проблемою області є забрудненість вулиць. Тому активісти сподіваються, що ярмарок дасть поштовх для розробки проєктів, які б змогли посприяти вирішенню цієї проблеми. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в Інгульському районі рано вранці невідомі намалювали на стіні салону краси рекламу з сайту з продажу наркотиків. Подія, судячи з запису камери спостереження, сталася близько 6 години ранку. Зловмисники діяли удвох, поки один розмальовував стіну рекламою сайту, другий стояв на шухері. При цьому один із зловмисників засвітив своє обличчя перед камерою відеоспостереження. Громадська організація «Джерело», а саме Центр реабілітації наркозалежних, сьогодні відзначає 10 років своєї роботи. Чого ж вдалося досягти за цей час і які плани на майбутнє, знають наші кореспонденти. Зала Чорноморського національного університету імені Петра Могили повна. Тут зібрались випускники центру, їх рідні та друзі, аби разом з керівниками громадської організації «Джерело» та теперішніми учасниками програми реабілітації відзначити знаменну дату – 10 років з дня заснування. Для большинства людей, которые связаны с нашей организацией, это большой праздник. Нам есть действительно чем гордиться. У нас есть своя газета, у нас есть сеть своих сайтов. У нас наши выпускники – это не просто люди, которые не употребляют наркотики. Это люди, которые ведут полностью социально активный образ жизни. Ідея створення подібного центру у Павла виникла 13 років тому, і він таки його відкрив у своїй рідній Одесі. Але через бюрократичні нюанси центр довелось закрити. Приміщення для центру шукали по всій Україні, адже постало питання оренди. Організація і центр живуть лише за рахунок благодійних внесків. Так центр оселився в Очакові. Сама проблематика наркоманії вона нікому не потрібна. Вот по большому счету, это неинтересно. То есть на этом невозможно получить какой-то такой весомый пиар. Сюда деньги вкладывать как бы не престижно. Вот. И сказать о том, что я помогаю наркоманам, для большинства людей это какого-то веса не предоставит. Но каждый из ребят, которые к нам приходят, безусловно, талантливые люди. Та попри все, Центр реабілітації наркозалежних працює та продовжує допомагати. Один з його колишніх вихованців – Євген Пушкін з Одеси. Він прийшов до центру у 2011 році з 8-річним стажем вживання наркотиків. Кілька разів звертався до різних центрів реабілітації, але зривався. Да, я був абсолютно конченим чоловіком, без принципів моралі. Мені було абсолютно плювати на сім'ю, на друзів. Цінності людської життя у мене просто не существувало. Віри в те, що я зможу почати виздоравлювати, практично не було. Точніше, просто не було. Коли Євген потрапив до джерела, все змінилося. Прийшло усвідомлення, бажання жити та допомагати іншим. Після реабілітації залишився працювати в центрі, отримує 3 вищих освіти в одеських вишах та живе активним громадським життям. Я вперше в житті зрозумів, що таке сім'я, що таке друзі, що є настояще довір'я, дружба, уваження.
Пройдя программу, моя жизнь изменилась на 100%, я этим очень рад, этому горжусь. Моя жизнь стала намного интенсивнее, активнее, у меня появились друзья в социуме, так сказать, в городе моем родном. Изменился абсолютно круг общения, я постоянно езжу на тренинги, принимаю активное участие в личностном росте, то есть в тренингах, направленных на личностный рост. Постоянно, вот такая вот жизнь сейчас. Маргарита потрапила до центру рівно 1 рік та 4 місяці тому. До цього тривалий час наркотики були головним в її житті. Навіть донька, якій зараз 5 років і яку виховують батьки дівчини, відійшла на другий план. Маргарита розповідає, тільки після серйозної розмови з власним батьком усвідомила, як власними руками руйнує своє життя. Ці майже 1.5 роки у центрі змінили її життя. Многое изменилось. Изменилось то, что я почувствовала заботу. Этого нет на улице однозначно. И я такой человек, которому очень нужно внимание, забота, любовь. То есть, наверное, вот это светлое во мне осталось, и там, то есть в источнике оно вполне может реализовываться. То есть это нужно и им, нужно и мне. За 10 років повний курс реабілітації пройшли і чистими увійшли у суспільство 49 чоловік та жінок. За словами Павла, цифра невелика. Та для тих, хто полишив наркотики заради себе і своїх рідних, це крок величиною у життя. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Сучасне шахрайство не має меж, але останнім часом особливої популярності набирає саме через інтернет та соціальні мережі. Як не потрапити на гачок зловмисників, обговорювали в ході дискусії на засіданні Південної бізнес-школи. Проект Південної бізнес-школи, дискусійний клуб «Фамільний капітал» діє вже півроку. Експерти проводять семінари, тренінги, лекції та інші освітні проекти, розраховані як на студентів та бізнесменів-початківців, так і на людей, які вже мають достатній досвід в цій галузі. Дискусії некоторым из нас не хватает возможности свободного общения, может быть, даже отстаивания своей точки зрения. Причем не на улице, а в академической атмосфере, там, где есть такие же образованные, обученные специалисты, которые могут аргументированно ответить на те или иные доводы. Для чергової дискусії обрали надактуальну тему – шахрайство в мережі інтернет. Адже соціальні мережі наразі – те місце, де також активно розвивається бізнес. Ми розглядаємо, дійсно ли страничка в соцсети – це просто розвлечення, и может ли это развлечение принести какие-то ощутимые неприятности своему владельцу. Ну и, естественно, как можно избежать этих самых неприятностей. Учасниками дискусії стали члени Миколаївського клубу директорів, військовослужбовці, спеціалісти різних підприємств та студенти. Учитывая то, что сейчас очень это развивается все, компьютерные технологии, IT-технологии и тому подобное, конечно, это актуально сейчас, ну, конечно, для каждого по-разному. Каждый хочет разные свои материалы скрыть. Кто-то хочет скрыть свои ужасные фотографии, кто-то хочет скрыть свои там банковские счета. Прежде всего, я хочу услышать экспертное мнение специалистов, которых я уже знаю, которым я доверяю. Вот. На эту тему достаточно много информации. Есть свое субъективное мнение, которое сложилось, и опыт. Вот. Ну, хотелось бы услышать мнение экспертов. Эксперты наголошують на том, что небезпеки в социальных мережах растут, и цим не можно нехтувати. Мошенничество, аферизм, он захлестывает все больше и больше тех, кто пользуется современными технологиями. И вот мы посчитали, что эта тема будет достаточно интересна для тех, кто придет поговорить с теми людьми, которые знают, что это не понаслышке. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Майже годину знадобилось миколаївським рятувальникам, аби повністю приборкати вогонь. Пожежа спалахнула у господарчій будівлі. Нині сума збитків сягає понад 65 тисяч гривень. О 15:57 до оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежу господарчої будівлі по вулиці Дмитрієва. Телефонував небайдужий перехожий, який помітив дим в одному із приватних домоволодінь. На місце події виїхало 2 відділення 2-ї ДПРЧ та 2 відділення 3-ї ДПРЧ. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що горить дах господарчої споруди. Складність гасіння полягала у тому, що доступ до будівлі був обмежений, оскільки знаходилась далеко від проїжджої частини між житловими будинками. Після прибуття до місця
было обнаружено, что идет с частного одноэтажного дома пламенное горение. Условная причина пожара – это у нас короткое замыкание. Сложность этого пожара заключается в том, что строение зданий находится один к одному очень близко. На місці події працювали 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в Миколаївській області та 20 чоловік особового складу, а також аварійна бригада ПАТ «Миколаївобленерго». Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Чим в побуті не можна користуватись дітям без дорослих та як безпечно допомагати своїм батькам? Про це в інформаційно-ігровій програмі вихованцям Миколаївського дитячого садочка «Казка» розповідали рятувальники. Загадки, вікторини та рухливі ігри для дітлахів дошкільного навчального закладу «Казка» Інгульського району приготували співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Тема заходу – предмети, якими користуються дорослі у повсякденному житті. Розповіли діткам про пожежну безпеку у побуті, які негаразди можуть трапитися з дітьми, якщо неправильно користуватися ріжищами, колющими предметами, газ або електроприборами, а також приборами, які можуть викликати пожежу. Дітлахи з цікавістю роздивлялись макети побутових приладів, вболювали за своїх друзів і відповідали на запитання гостей. Зрештою, вихованці дитячого садка «Казка» пообіцяли рятувальникам дотримуватись правил безпеки. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. А от малюки з Миколаївського обласного будинку дитини незабаром матимуть змогу переглядати улюблені мультфільми на новеньких 32-дюймових телевізорах. Забезпечити дитячий будинок технікою допомогла громадська організація «Фонд сталого розвитку Миколаєва». Сьогоднішня зустріч – репетиція святкування Дня Святого Миколая. Фонд функціонує відносно недовго – із серпня цього року. Однак вже встиг про себе заявити. Організація має досить широкий спектр діяльності. В том числе и передавали в школы различную аппаратуру, в частности, музыкальную школу, в школу номер 1 имени Ольжича. Передавали детям ранцы, канцелярские товары к 1 сентября. И занимались организацией различных мероприятий, например, участвовали в организации Дня города Николаева. Керівництво будинку дитини доводиться часто звертатися по допомогу до благодійних організацій або просто небайдужих задля забезпечення діток усім необхідним. Можемо розвиватися, можемо обеспечувати дітям і комфортні умови, і ігрушки, і пособі. І велике спасибо цьому фонду, який теж відкликнувся на нашу просьбу о техніці. Приглашаю вообще всех неравнодушных людей, которые готовы прийти, посмотреть, как мы живем, ну и поучаствовать в нашем развитии. Участь у заході взяла и депутат Миколаївської міської ради Світлана Таранова. Я хочу попросить у вас, давайте сделаем детям праздник, давайте сделаем детям праздник Святого Николая, не только этим детям, а всем детям, у которых нет родителей. Просто хочется, чтобы у детей появилась семья. Завдяки діяльності подібних організацій школи та дитячі будинки можуть бути забезпечені необхідним устаткуванням. Тепер дітки із будинку дитини матимуть змогу переглядати улюблені мультфільми та різноманітні пізнавальні телепередачі, що сприятиме їх усебічному розвитку. Окрім вручення подарунків, гості також вирішили ознайомитися із загальною роботою установи, зокрема з умовами утримання дітей, медичними, господарськими, освітніми потребами та пообіцяли допомагати і надалі. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Люди з обмеженими фізичними можливостями змагалися у турнірі. Змагання відбулися у Миколаївському обласному шаховому клубі. За звання переможця боролися понад 70 осіб з обмеженими можливостями. Але для багатьох присутніх метою була не перемога, а можливість зустрітися та поспілкуватися один з одним. Эти соревнования, на которые съезжаются инвалиды, шахматисты, шашисты со всей области. Сейчас я даже не могу сказать, сколько приехало участников, могу сказать, что только много участников приехало, потому что я даже еще не посмотрела на регистрацию. Но мы всегда проводим его в шахматном клубе.
Вже протягом 23 років турнір збирає чоловіків та жінок різного віку. Бажанню людей позмагатися за звання кращого не заважають ані вади зору, ані обмеженість в русі та пересуванні, ані відсутність слуху або спроможність розмовляти. Людей з кожним роком становиться все більше і більше, і турнір, звісно, є, становиться цікавіше, є хороші шахматисти, розрядники, є хороші шашисти, турнір проводиться і по шахматам, і по шашкам. Тобто людям цікаво, а це головне для нас. Я думаю, що це мероприятие способствує дальнейшому розвитку нашого виду спорту. Як відзначають організатори турніру, подібні зустрічі для людей з обмеженими можливостями є справжнім святом, адже найголовніше для них – це увага і підтримка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це був останній відеосюжет нашого випуску. Такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 25 листопада, попереду два вихідні. Я бажаю вам гарного здоров'я, гарних новин, приємних новин. І давайте робити разом добрі справи. До побачення.